Про значні економічні втрати України говорили вчора на засіданні Генасамблеї ООН. Петро Порошенко відзвітував, чверть промислового потенціалу Донбасу було переміщено до Росії. Зокрема, мова про обладнання для 33 великих підприємств. Страждають і інші підприємства. Тут бракує професіоналів та фінансових ресурсів з інших частин України. Також президент заявив про погіршення екологічної ситуації в регіоні, в тому числі через затоплення вугільних шахт.